То Ігоря Мазура затримали напередодні на польському кордоні Дрогузьк за запитом Росії. Слідчий комітет Федерації подавав його у міжнародний розшук за звинуваченнями щодо участі у першій чеченській війні. Про резонансне затримання в Польщі та реакцію на нього в Києві розповість Єва Ніколашвілі. Мир любою ціною може означати тільки одне. Це мир по кільком планам, або це може бути план А, або план Б, або план В, але це все плани Путіна. В жовтні цього року ветеран АТО Ігор Мазур, також відомий за позивним «Тополя», був гостем студії «П'ятого каналу» як учасник руху опору капітуляції. Він – один із лідерів УНА УНЦО. Нині працює в секретаріаті Уповноваженого ВРУ з прав людини. За словами рідних, в суботу Ігор вирушив до Польщі на конференцію на запрошення тамтешньої влади. Його затримали на прикордонному пункті пропуску Дрогузьк. За версією польської сторони, німецьке відомство, яке займається внутрішніми справами, внесло його в список людей, які є там небезпечними і там займаються якоюсь підривною діяльністю. Ми розуміємо прекрасно, що реально ці списки були запропоновані російською стороною. За кілька годин після затримання Ігоря Мазура під посольством Польщі у Києві починають сходитися небайдужі. Люди переконані, затримання українця – це робота російських спецслужб, які використовують Інтерпол у політичних цілях. Із закликом звільнити Мазура акції проходять і в інших містах. Ми чітко розуміємо, що це справа, там точно Інтерпол, точно запит Росії, там точно нема криміналу. Наскільки ми розуміємо, йому інкримінують участь у терористичній організації. Із будівлі амбасади у Києві до мітингарів так ніхто й не вийшов. Утім, згодом віцеспікер Сейму Польщі у Фейсбуці оприлюднила заяву. Малгожата Гошевська переконує, затримання – виключно технічний крок, та додає, що українець став жертвою дій східних сусідів. Це наочний приклад використання Кремлем інститутів міжнародного права для політичної помсти. Ми не можемо піддатися на провокацію, ми не можемо бути акторами російського сценарію. Польща зробила те, що мусила була зробити. Вона затримала особу, яка фігурує в реєстрі. Польська влада та суди ретельно розслідуватимуть цю справу. Вже на наступний день світло на затримання пролили в Міністерстві внутрішніх справ України. Директор департаменту комунікації МВС Артем Шевченко у своєму Фейсбуці розповідає, Росія виставила на Мазура циркуляр замість червоної картки Інтерполу. Розповсюдження такого документа обмежене. І про нього не знали ані українські прикордонники, ані правоохоронці. Шевченко також зазначив, що такий механізм оголошення є ознакою зловживання статутом Інтерполу. На затриманого у Польщі українського ветерана війни з РФ унсовця Ігоря Мазура Тополю було виставлено не червону картку Інтерполу, яка одразу кидається в очі нашим поліцейським і прикордонникам під час перетину кордону, а спеціальне циркулярне повідомлення, щось на кшталт оперативного орієнтування про затримання, розповсюдження якого було обмежено певними країнами. Суд у справі Ігоря Мазура мав відбутися у польському Холмі, утім засідання раптово перенесли у Люблін. Зміну міста аргументують резонансністю справи. Допит же провели у Холмі. До прокуратури українця привезли без кайданок. Там на нього чекали працівники консульства. Один із них заявив, що готовий взяти Мазура на поруки. Єва Ніколашвілі, «П'ятий канал».